Центр розрахований на дітей з інвалідністю з Корабельного району. Їх у районі 186. 8 спеціалістів реабілітуватимуть 40 дітей. Працюватимуть з понеділка 5 днів на тиждень. Батьки залишатимуть дітей з 9 до 14 години. Тут будуть надаватися всі послуги, які необхідні. Це і психологічні послуги, це і корекція логопеда, це вчителі-реабілітологи, асистент вчителя-реабілітолога, медична сестра з лікувальної фізкультури, медична сестра. Такі всі послуги, які є в нашому центрі. Також буде в нас і зоотерапія, так як вона в нас в нашому центрі вже прижилася завдяки турботі нашої міської влади. Ми вже довгий тривалий час співпрацюємо з нашим зоопарком. Після святкової програми дітей та їхніх батьків запросили до центру. Дітям запропонували погратися та зробити аплікації. Тетяна Проскурякова привела до центру 9-річного синочка Анатолія. У хлопчика аутизм, ходить до центру 4 роки. Він став більш спокійніше, перестав бігати, більш сидить, уважніше став, почав більше говорити букви всі, тому що у нас це велика проблема з річчю, у нього стали якісь слова з'являтися. Галина Ковалевська прийшла до центру з донькою, 12-річною Марією. Живуть у Корабельному районі. Жінка розповідає, тепер не доведеться їздити до центру. Радуємося вместе з нашими вихователями. Радіємо разом з нашими вихователями Оксаною Степанівною, що відкрився в Корабельному районі такий центр. Ми дуже довго цього чекали, дуже хотіли, щоб був такий центр тут, саме в Корабельному районі, тому що дуже багато дітей. Нам ближче сюди ходити, ніж їхати в місто. Нам ближче сюди ходити, ніж їхати в город. Восьмирічний Денис Постовойтов відвідує центр з 2005 року. У хлопчика психомовленнєвий розлад. Його мама Валентина Пустовойтова розповіла про успіхи сина. В цей центр входимо, виходить, на московський є центр. Ми в цей центр ходимо. Виходить, на московський є центр, а це відкрили вже тут, в Корабельному районі. Але нам зручніше тут вчитися, отримувати знання. Дитина дуже любить цей центр. Він любить своїх реабілітологів, любить своїх вихователів, своїх психологів, логопедів. Отримуємо знання. У нас затримка психологічного розвитку мови з ураженням органічного мозку. І нам дали групу, щоб ходити займатися, щоб дитина пішла повноцінно в школу. Ми зараз ходимо паралельно центру реабілітації «Цвєтік» в школу. Він завдяки «Цвєтіку» «Семіцвєтіку» став краще розмовляти, покращилося мовлення. Лучше почала розмовляти, лучше почала світи. Я люблю гуляти. Люблю получать знания. Знания получать люблю. Учиться люблю. Учиться люблю. То я играл здесь, сусался. Что ты тут еще делаешь? Знания здесь получал. Робота у закладі розпочнеться у понеділок 10 вересня. Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.